Вітаю в етері. Тема Дня Крим. В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. Незаконно заарештованих братів Азіза та Асана Ахметових окупаційний суд залишив за ґратами до 2 листопаду. Про це повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність» із посиланням на адвокатів. Азіз Ахтема брав участь у незаконному судовому засіданні через відеоконференц-зв'язок. Асана Ахметова на засіданні не було, його не привезли до суду, пояснивши, що він нібито контактував із хворим на COVID-19. Відеозв'язок Асану не організували, за словами адвоката Айдера Азаматова. У разі відсутності підсудного засідання мало бути перенесене. Я суду говорил о том, что сегодняшний процесс нельзя проводить. Однако суд все-таки принял решение проводить без него. Сегодняшнее решение не в нашу пользу. До 4 октября Асан, согласно этой справке, находится на карантине. Мы со своей стороны сейчас будем делать все возможное для того, чтобы к нему пустили врача, направили его на медицинское освидетельствование, так как он жаловался на боли в области ребра, что у него удушье есть. Врач до сих пор его не осмотрел. Естественно, прокурор возражала, говорила о том, чтобы оставить меру в виде содержания под стражей такой, какой она есть. Азиз чувствует себя довольно-таки нормально, так окреп духом, так скажем, не жалуется на условия содержания, говорит, все у него нормально, его перевели в постоянную камеру уже из карантинной. Раніше повідомлялося про тиск, який окупаційна влада чинила на братів Ахтемових, а також про те, що заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова окупанти звинувачують у здійсненні диверсії на газопроводі у Перевальному Симферопольського району. Мається на увазі, що всі чоловіки мали причетність до підриву цього газогону. Чоловіки, звісно, звинувачення відкидають. 7 вересня окупаційна ФСБ опублікувала відео з Азізом та Асаном Ахтемовими, які нібито зізнаються у здійсненні диверсії. Але пізніше ми дізналися, що незаконно затриманих кримчан піддавали тортурам та чинили на них фізичний та психологічний тиск. Тож, більш докладно про цю ситуацію, про те, навіщо Російська Федерація робить це з 3 безумовно незаконно затриманими, і про те, який інформаційний меседж вона намагається надіслати, і головне, кому. Ми поговоримо з нашим гостем. З нами сьогодні в студії Олексій Харченко, експерт стратегічних та кризових комунікацій, фахівець бек-офісу Кримської платформи. Вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня. Ну, от перше питання. Це пов'язано з Кримською платформою, адже Наріман Джелял був одним з учасників, і він виступав перед іноземними дипломатами якраз в той момент, коли нібито вчинявся ця диверсія. Так, звісно. Пан Наріман якраз був в Києві і був присутній на Кримській платформі 23 серпня 2021 року. А загалом тут насправді... Дійсно, це пов'язано в тому числі і з Кримською платформою, але я би не говорив, що це лише виключно єдиний чинник або єдиний фактор, чому російська влада окупаційна вирішила вдатися до таких жорстких методів впливу. Зокрема, тут, на мій погляд, існує декілька чинників і, скажімо, декілька меседжів, як ви сказали, які мають на меті росіяни, і, зокрема, сам Володимир Путін, оскільки ми маємо зрозуміти, що Крим для пана Путіна – це сакральна річ, тому що це не лише певна його вотчина. Якщо подивитися на історію, коли він саме був захоплений, пройшов якраз 60-річний цикл. Тобто там зібралося для нього багато речей, і той режим, який він намагається побудувати в Криму, він потім намагається обкатати для того, щоб, по-перше, подивитися, яким чином можна сформувати транзит влади. 23-й, пам'ятаємо, рік, який там для них дуже вирішальний буде. І потім перенести це на материкову Росію, фактично
цю модель обкатати і на Росії. Але якщо говорити Крим спочатку, Крим спочатку, а потім вся Росія. Фактично, ми вже подивили, ну принаймні, як ми спостерігаємо за ці 7 років, те, що відбувається, і ті тенденції, які окупаційна влада намагається реалізувати в Криму. Це я б назвав певним чином такий надприродній, надлюдський експеримент, тому що Крим по своїй суті це є певним закритою спільнотою. Немає прямого обміну та інтенсифікації контактів, навіть там, якщо ми говоримо не лише з Україною, але й з Росією. І таким чином вони можуть, принаймні Путін намагається створити певний, провести цей експеримент, наскільки йому вдається або не вдається форматувати єдину нову ідентичність. Тому що ми бачимо те, як працюють з дітьми в Криму. Повна мілітаризація, намагання переписати не лише історію, а взагалі переписати ідентичність і людські цінності. Тому я б не казав, що питання цих затримань воно пов'язано виключно з Кримською платформою, хоча це дійсно так, тому що, зокрема, пан Наріман, як представник, заступник голови Меджлісу, це є визнана світом установа, інституція, яка чітко пов'язана з Україною. Тим паче на Кримській платформі цей міжнародний аспект був дуже добре піднятий. І якраз і пан Мустафа Ага, Ріфат Ага, Наріман Ага, вони мали можливість донести правдиву інформацію про Крим міжнародній спільноті. Проте ми маємо розуміти, що це також пов'язано частково із виборами, які мали бути якраз напередодні, для того, щоб максимально нейтралізувати будь-які опозиційні сили, але не просто опозиційні сили, а українські сили, які могли продемонструвати, що жодних виборів там не було. Що це повна фальсифікація, що це повне намагання створити альтернативної реальності. І, відповідно, теж маємо подивитися, кого саме вони вирішили, на кого саме вони вирішили зробити акцент ув'язнення. Фактично, це молоді люди. Вони є активними лідерами свого народу, представники кримсько-татарського народу, які взаємодіють на середньому та трошки вищому рівні з іншими представниками кримсько-татарського народу. Фактично, це ті люди, які є фактично реальними лідерами, які присутні в Криму. Тобто це ви зараз проводите паралель з зникненням Ервіна Ібрагімова. Ми теж тоді говорили про те, що окупанти націлилися на фактично майбутнє. Так, фактично. Чому саме на них, а не на тих літніх людей, які навіть не приховують? Це тут потрібно також розуміти, що тут є теж подвійна річ. По-перше, намагаючись, так скажімо, обезголовити той рух, який є, і ту спільноту, яка формується, і тих лідерів, за якими реально можуть піти люди, намагаються також таким чином розірвати зв'язок між представниками Меджлісу, які знаходяться в Україні, а також тими представниками, які знаходяться зараз, перебувають в Криму. Тому що, демонструючи таким чином, що вам оці літні люди, які поважні, які зараз в Криму, нічим не допоможуть, не потрібно гуртуватися навколо них, не потрібно гуртуватися навколо молоді кримсько-татарської. А наступний крок – це буде формування альтернативної квазі-інституції для того, щоб намагатися легітимізувати той режим, який є. Фактично все, що робить, окрім експериментів, Путін і окупаційний режим, це намагання будь-яким чином легітимізувати процес, по-перше, для міжнародної спільноти. Ми теж бачимо, що таким чином, скажімо так, скажу по-іншому, не завжди однозначне ставлення було у українців Криму або росіян, які проживають в Криму, до кримсько-татарського населення. Таким чином, намагаючись нагнітати цю обстановку, Путін також хоче, чому теж пов'язано з Кримською платформою, показати, що немає і єдиної ідентичності, немає єдиної позиції української щодо Криму. Відповідно, питання, те, що ми можемо навіть говорити про самовизначення народу,
на міжнародному рівні через міжнародне право. Також це намагання зробити певний аспект на майбутнє, проекцію, що такого не може бути, українці самі в Криму не можуть розібратися. І ті тенденції, насправді, які ми спостерігали після того, як пройшла Кримська платформа, а навіть в Україні деякі представники зазначали, що а чому кримські татари лише присутні, а де Україна? Відповідно, це звучало прямо впряму як запитання, чому Кримська платформа захищає тільки кримських татар, хоча це не так. Це абсолютно не так було, тому що повністю, якщо ми говоримо про рівні Кримської платформи, і в тому числі ті рівні, за якими працює експертна мережа Кримської платформи, вони не зосереджені виключно на кримських татарах. Це питання гуманітарної політики, це питання екології, це питання економіки. Тобто це великі безпекові питання, мілітарне, морське право. Тобто це набагато ширше коло питань, яке було висвітлено на Кримській платформі, і взагалі те, що українська влада намагається зробити, аніж це. Проте Росія, якщо пам'ятаєте, ті наративи, які були ще 2003-2004, 2001 рік, потім 2013-2012 роки, вони в Україні обкатували цю історію розколу. Українці, не українці, з різними етнічними, національними, соціальними ознаками. Те саме вони зараз намагаються зробити і в Криму, таким чином, показуючи, що немає єдності, немає єдиної позиції, і відповідно стратегічний наратив та позиція України, яка доноситься світу, що Крим єдиний, це він є представником, що він не має розірваного зв'язку з Україною, вони намагаються це продемонструвати таким чином. Що насправді не все так однозначно, це їхня улюблена теза. Знаєте, я от слухаю вас, і мені просто згадується теза Віктора Франкла, як він описував, як нацисти працювали, як вони підкорювали, фактично створювали оту тоталітарну ідентичність. Він описував це, ну, на прикладі концтаборів, безумовно, але є багато свідчень того, що так відбувалося і в Німеччині з 33-го року, починаючи з приходу Гітлера до влади. Там була в них така технологія, вони, наприклад, брали якусь суб'єктну групу, або то підприємці, або то якісь актори, ну, щось таке, якась інтелігенція творча. І заявляли її з якоїсь причини поза законом, ну майже поза законом, тобто не благонадійно. Потім вони серед цієї групи проводили кілька різних методик. Перша, наприклад, кидали лідерів за грати, тим самим показуючи, що коли вони прибирають лідерів, то вони демонструють, що, мовляв, всі можуть бути в небезпеці. А друге, і це було найрозповсюдженіше, лідери, наприклад, тих чи інших груп чи течій, вони спокійно собі жили. Виступали, писали статті в газетах, а будь-кого, кого тільки підозрювали в лояльності до цих ідей, кидали до в'язниці концтаборів. Тим самим показуючи, що не треба вірити їм, не треба приставати на їх ідеї. Мовляв, бачите, це вони на свободі, а ви будете по буцигарнях. От щось подібне, я просто, виходячи з того, що ви говорите, можна зробити такий висновок, що щось подібне Росія намагається нав'язати, коли показує, що, бачите, Меджліс разом з Україною бере молодих кримських татар і підштовхує їх на якісь диверсії. Але, пане Олексій, не було ніякої диверсії. Оце найцікавіше. У нас в ефірі був Михайло Ганчар, директор, керівник Інституту «Стратегія-21». І він говорив про те, що в цьому перевальному немає ніякого загону. Це низький тиск. Це просто сільська така мережа, яка, якщо вона навіть щось зірветься там, це не буде якихось глобальних втрат. От, на ваш погляд, що відбулося? Це була, чи був теракт? Чи може, що було? Що спочатку подія, а потім вони під це підігнали звинувачених? Чи вони справді підірвали якийсь сільський газогін, щоб під це влаштувати всю цю операцію? Насправді немає значення, що там було насправді, яка була реальна подія. Тому що для того режиму, який ви чітко описали, якими методиками і методами вони діють, важливе лише сама інтерпретація цієї події, і яким чином це можна показати на фотокартках, в інтернеті, на умовному відео і по телевізору.
насправді в сучасному світі і завдяки цим технологіям, коли люди не можуть пересвідчитися і немає достовірних медіа, а в Криму ми розуміємо, що немає жодної інформації достовірної, ніхто навіть цю інформацію під сумнів з тих, хто ретранслює її, не може поставити. Неможливо, що відбулося. Зокрема, це дійсно можливо, я не буду припускати там, щоб не знаю певні достеменно всі факти, і я думаю, що навряд чи хтось зможе сказати з тих, хто конкретно не був на цій події, що там відбулося. Проте той об'єкт, який був обраний для того, щоб продемонструвати. І знову ж таки, ви наводили приклад нацистської Німеччини і прекрасно пам'ятаєте, з чого почалася Друга світова війна, теж з умовленої, інспірованої події. Фактично, ті самі методи, які використовувалися раніше, зараз, але за присмаком новітніх технологій, вони використовуються. Неможливо, що відбулося чи не відбулося. Дійсно, можливо, вони вибрали такий об'єкт, який віддалений, який не створить небезпеки для газової мережі і просто покаже картинку. Знову ж таки, одна з аспектів, чому цей меседж, з чого ми почали, хоче передати ця окупаційна влада, це меседж світу. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, нещодавно була заява ФСБ щодо того, що кримські татари, відповідно представники Меджлісу, за інспірацією, натхненням української влади, зокрема навіть безпекових служб, намагаються робити теракти. Фактично вони таким чином намагаються створити асоціацію, що кримські татари – терористи. А відповідно для світу, а кого ви підтримуєте? Ви підтримуєте терористів? І, зокрема, потрібно ще досліджувати цей афект, який відбувся, наскільки він сильно був поширений на міжнародні медіа. І яким чином в іноземних країнах, чи вони використовували це для поширення, скажімо, для певних інформаційних ін'єкцій, для того, щоб міжнародних наших партнерів і союзників переконати в тому, за допомогою таких просто видуманих подій, придуманих альтернативних реальності, переконувати, що не потрібно підтримувати Україну і всі заслуги і наміри України щодо деокупації, створення міжнародної коаліції, міжнародного майданчика щодо деокупації Криму і засудження антилюдських, я б сказав би, антигуманних дій в Криму, які, на мій погляд, вже межують з гуманітарною катастрофою, те, що там відбувається, зокрема, з акцентами на, нещодавно, буквально сьогодні був звіт ООН, зокрема, те, що вийшов і по Криму, і в черговий раз зафіксували саме певні катастрофічні тенденції в гуманітарній сфері. Цікаво, що ви це згадали, тому що буквально за кілька днів після того, як відбулися арешти, Сергій Аксьонов, цей самопроголошений російський, голова колабораційного уряду, він написав про те, він прямо відкрито написав, що Меджліс, який визнаний екстремістською організацією, насправді справжні терористи, які ставлять собі ціллю шкодити Криму і кримчанам, і він там пригадав якраз і воду, і торгівельну блокаду, коли саме за ініціативи кримських татар, кримсько-татарських активістів і Меджлісу було просто перекрито. Там каравани йшли, там по 800 фур шло на день в окупований Крим, йшла торгівля українськими товарами. І коли це було перекрито, і от Аксьонов все це згадав і вперше використав оцю фразу «терористи». Мені тут згадується, було таке непогане дослідження Олександра Джорджа, це американський дослідник, який якраз описував метод, який використовували в Сполучених Штатах комітет зі зв'язку під час Другої світової війни, коли вони навчилися прогнозувати ті чи інші події на підставі пропаганди, яку вони чули. Вони її аналізували на предмет, на кого вона спрямована, на лояльне населення чи на ворога. Якщо на ворога, то зрозуміло, це для того, щоб налякати або дезорієнтувати. А якщо на лояльне населення, то вони пояснювали, тобто на своїх. Вони пояснювали, що це робилося або для того, щоб щось приховати,
або для того, щоб передувати якісь події, зазвичай якісь такі, ну тобто дегуманізувати противника і отримати попередню згоду суспільства на якісь такі події, на які би німці не погодилися от просто так. І от тут ми бачимо, що ну явно йде пропаганда. В це включений навіть Аксьонов. Уже прозвучало терористи. Зрозуміло, що його меседж на внутрішню аудиторію. Частково, до речі, воно йде і на зовнішню. На ваш погляд, який меседж Росія намагається всім цим донести ще й українцям, тому що українці ж теж багато хто материкової України, які, наприклад, вони живуть, вони бачать, вони ж дивляться російські новини або навколо російські новини. І вони ж теж спостерігають цю історію, що от якісь меджліси, якісь терористи, ну це ж було добре в Криму. Так, звісно, абсолютно ви теж праві щодо цього, тому що якщо є такий, це, ну, якщо вже розкладати, як ця технологія працює, то спочатку це називається щеплення. Коли спочатку певною подією в інформаційному просторі підводять для розуміння, щоб потім, коли вже на цей баланс, на цю основу накладати вже інші події, прив'язувати асоціативні ряди, у людей, навіть які не дозамислювалися і не серйозно сприймали, на підкорки лишилося цей зв'язочок, який потім буде формуватися. І якщо пригадаєте, з чого я теж говорив, що про неоднозначне, там, скажімо, не виключно позитивне ставлення до кримсько-татарських народу в і Криму, і в Україні в тому числі, тому що частина кримчан, які виїхали або з різних причин зараз теж проживають в Україні в різних містах, вони теж це бачать і у них теж формується це певне негативне ставлення для того, щоб просто розколювати Україну. Фактично йде знову ж таки черговий етап поширення вже не лише в Криму, тобто це не лише питання легітимізації режиму, це питання розхитування України загалом. Ну, я з вами погоджуюсь. Ми чуємо ті так. меседжі, які ми чули до окупації в Криму, тепер ми їх чуємо з проросійських телеканалів тут. На жаль, не лише з російських телеканалів, тому що ці меседжі так чи інакше все ж таки просочуються, циркулюють в Україні, і що є певним побоюванням і небезпекою. Тому тут варто розуміти, що Путін грає не виключно на одну ціль. У нього завжди є кілька завдань, які він переслідує, і те, що навіть одна подія, яка розгортається для нас певним чином очевидна, насправді вона працює на декілька задач. В тому числі він ніколи не відійде від того, щоб все ж таки спробувати загарбати Україну. Хай не військовим, але ментально. Хай не ментально, економічно. Тобто фактично йде направлення все ж таки на поширення ворожнечі в самій Україні. Чи є методи щось всьому цьому протиставити? Звісно, насправді це, скажімо так, ті політики, які були, ну не політики як люди, а програмні документи, які навіть стосувалися деокупації Криму, скажімо, реінтеграції окупованих районів Донецької і Луганської областей. В той час, коли вони з'явилися, ну, на жаль, вони були вчасно, проте не до кінця були реалізовані. Зараз фактично має бути напрацьований новий підхід, тому що ми бачимо, що ситуація змінилася, умови змінилися, і тому має бути напрацювання нових стратегічних документів, нових політик, які мають відповідно дати відповідь на виклики цих загроз, але подальшому ще найбільше, що має бути виклик, яким чином це ми можемо протидіяти, це за рахунок формування стратегічних наративів про Україну, для того, щоб реінтегрувати не лише ті території, а, скажімо, навіть мова не про території, а про людей, і їх мислення, і їх побоювання, там як той спосіб життя, там де вони живуть, і страхи, в яких вони живуть, і інтегрувати і реінтегрувати в Україну, але також реінтегрувати все населення, тому що єдине, що ми можемо протиставити і бути сильними, це єдність і згуртованість всієї України і кожного з українців. По-друге, ми маємо знову ж таки за допомогою стратегічних наративів, які мають бути покладені і в нормативні документи в першу чергу, і потім що найбільш важливо почати реалізовуватися на практиці, це формування нового стратегічного наративу щодо Криму взагалі,
як частини України, невід'ємної частини України, історичної частини України, і того всього багатоманіття культурного населення, що проживало в Криму протягом всіх тисячоліть, неважливо, хто це був, це теж є частина збагачення України. І по-третє, знову ж таки, я вважаю, переконаний, що деокупація і відновлення територіальної єдності ОРДЛО неможливо без деокупації, повернення Криму в межах України фактичне. І юридичне це зрозуміло, а вже фактично. В даному випадку я розумію, що є певні, там, коли я говорю про нормативно-правові документи, це завдання влади, але в пошук альтернативних методів, можливо, інших точок зору, нетривіальних рішень – це є завдання громадянського суспільства, зокрема в межах тої ж самої експертної мережі Кримської платформи, які як експерти можуть припустити, висунути більш сміливі гіпотези, яким чином можна інтенсифікувати зв'язки скажімо, людей, які зараз переживають на тимчасово окупованих територіях, з підконтрольними територіями, яким чином можна знову ж таки переконати їх, а не стільки переконати, скільки донести до цих людей, які живуть на ТОТ, цінність України, єдність з Україною, важливість триматися разом. Відповідно, я розумію, що це доволі великі глобальні завдання, але важливість в цьому плані, щоб була певна, прослідковувалась єдність між загальною стратегічною метою, закріплення це на рівні державної політики, підключення експертного середовища і реалізація цих інструментів на практиці. От саме я очікую насправді, що якщо ми зможемо взагалі суспільство і я б не ділив би тут не влада, а всі разом згуртуватися, з'єднатися навколо цієї мети, це нам не лише допоможе нам повернути легкістю наші відновити, я не скажу повернути, відновити тісний зв'язок і єдність з Кримом та ОРДЛО, але також допоможе сильно взагалі кожному українцю і Україні перейти і подолати ті виклики, які перед нами стоять. І це буде, коли ми говоримо, наприклад, важливість стійкості і до пропаганди, і до інформаційних впливів, і до дій Росії, саме от таким чином згуртованість і єдність за рахунок цього формування, долучення до цього наративу єдності і згуртованості допоможе нам випрацювати цю стійкість і розвиватися набагато швидше, ніж ми могли, не звертаючи увагу на ці неприємності, скажімо так. Дякую, пане Олексію. З нами був Олексій Харченко, експерт зі стратегічних та кризових комунікацій, а також фахівець бек-офісу Кримської платформи. А я перед тим, як попрощатися і передати слово своїм колегам з новинами на Суспільне Крим, хочу теж закликати вас не вірити пропаганді, фільтрувати її, тому що насправді всі ці жахливі речі, за всіми цими інформаційними спецопераціями, які Росія проводить на території окупованого Криму, за всіми цими експериментами, стоїть одна проста причина. Росія розраховує, що люди повірять. От якщо люди не будуть вірити в російську пропаганду, не будуть вірити у всі ці казки про диверсантів в Криму, будуть розуміти, хто насправді є терористи, хто чинить злочин над півостровом, тоді це не буде мати ніякого сенсу. І, можливо, це збереже кілька дуже цінних для всіх нас життів. На все добре, друзі. Я з вами прощаюся, закликаю вас підписуватися на наші сторіночки в Фейсбуці, читати сайт Суспільне, а також дивитися нас в понеділок. На все добре.